Вітаю. Сьогодні відзначаємо День свободи і гідності. Поговорити на цю тему я запросила професора, доктора політичних наук, учасника АТО, пана Миколу Лазаровича. Вітаю вас. Доброго дня. На початку інформація. День гідності та свободи – свято в Україні, що відзначається щороку 21 листопада на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року. Є наступником свята Дня Свободи, що відзначалося 22 листопада на честь Помаранчевої революції у 2005-2011 роках, поки не було скасовано указом тодішнього президента України Віктора Януковича. 13 листопада 2014 року президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким в Україні 21 листопада відзначається як День гідності і свободи. Ось такий короткий екскурс в історію цього дня. Пане Миколо, я думаю, що більшість українців все-таки День гідності і свободи асоціюють з подіями листопадовими 2013 року. Але сьогодні не стільки хочеться поговорити, власне, про ці події, як про 4 роки опісля цих подій. Мені цікавить ваша думка, як ви оцінюєте те, що після революції? Багато чого зроблено, без сумніву, але набагато більше не зроблено. І, на жаль, те, що зроблено, інколи має такий наліт демонстративний, але нереальний. На жаль, якщо ми візьмемо такий приклад з НАЗК, ніби НАЗК є, який би мав перевіряти декларації посадовців, які живуть не за заробленими коштами, а значно шикарніше, мали би відповідати, звідки ті кошти взяли. Але цього всього немає. І так можна пройтися по багатьох тих заходах, реформах, які були здійснені. Вони ніби і є, а насправді реальна віддача від них поки що не відчувається. Так само поки що ми не бачимо на під судом тих, хто давав вказівку і хто виконував вбивства під час Революції Гідності. Власне, ми не бачимо тої справедливості на сьогоднішній день, яка так потрібна для суспільства. Суспільство, без сумніву, хоче жити краще, заможніше. Всі усвідомлюють, що війна, але суспільство, передусім, потребує справедливості. На жаль, поки що цієї справедливості ми не бачимо. І це найсумніший наслідок тих 4 років. Я думаю, що-що, а справедливість можна було встановити. Можна було домогтися цієї справедливості. Вона не так дорого коштує. Для цього потрібні реальні зусилля наших керманичів і, перш за все, імпульсу від найвищих посадовців. Як ви гадаєте, чому цього імпульсу немає? Тому що це не потрібно комусь, раз цього імпульсу немає. Або, можливо, ці люди живуть в іншому просторі, які не дуже усвідомлюють, що робиться серед простих людей. І інколи ті меседжі, які лунають з багатьох кабінетів, від багатьох посадових осіб, вони настільки відірвані від життя, що диву даєшся, як можна такі речі озвучувати. І приходить на думку, що просто немає комунікації між владою і суспільством. Ви знаєте, ніби є видимість якихось змін, певних реформ, про це багато говорять, але або немає механізму впровадження тих реформ, які були реально дали позитивний результат і щось дали людям, або, так як ви сказали, що, можливо, настільки влада і люди, які роблять, планують ці реформи, відірвані від низів, від людей, що вони просто не знають, як це робити. От в мене таке враження складається. Ну, будь-яка реформа, будь-який закон, будь-яке рішення, коли його впроваджують, воно має мати свої механізми. Якщо механізми не працюють, значить, треба дивитися, де пішов збій. Це так само, як будь-який механізм, власне, механічний, агрегат, прилад. Якщо не заводиться, значить, дивиться, розбирає, ага, є тут збій,
треба ремонту, чи треба замінити якусь детальку, і воно має працювати. І знову ж таки до того сумнозвісного НАЗК повернуся. Ну, бачать, що не працює, бачать, що та людина, яка очолює НАЗК, вона не годиться туди. Я взагалі дивуюся, як такі люди туди проникають. Ну, невже це ніхто не бачить? Невже не бачать, що своїм виглядом, своїми діями, нічого абсолютно позитивного не зробивши, брати для себе такі величезні премії? Я вже не кажу про величезні заробітні плати. Ну, такі люди проникають, на жаль, не тільки в НАЗК. Я просто як приклад взяв. І в інших так, сферах дивимося з того, що ми бачимо, і, власне, на наш розсуд, на розсуд пересічного глядача, українці, люди не дурні, можуть оцінити певні речі, то маємо, як кажуть, те, що маємо, на жаль. От я задумалася сьогодні над тим, от День свободи і гідності, пройшло 4 роки, загинули люди, гинуть люди далі. І от сьогодні, ну, будуть, звичайно, урочистості, буде звичний сценарій. І так якось, знаєте, сумно стало, а далі що? Не названі досі, ви сказали, вже згадали, винуватці тих розстрілів, тих жахливих подій листопадових. Нам постійно обіцяють. Я вчора знову чула, слухала на одному з центральних каналів інтерв'ю пана Луценко. Він знову пообіцяв, що будуть названі винуватці. Як ви гадаєте, ну буде виконана ця обіцянка врешті-решт і коли? Колись, можливо, і буде. Але хотілося б бачити це вже. Якщо є якісь серйозні перепони, нездоланні перепони, я думаю, що суспільство мало б про це знати. Сказали б, от, пояснили. Чому ми не можемо цього зробити? Чому ми не можемо цього зробити? Але я відштовхнувся від фрази пана Горбатюка. Можуть сказати, чому ми не хочемо цього зробити? А про це вони не можуть сказати? Можливо, і так. І на підтвердження вашої цієї фрази я відштовхнувся від слів пана Горбатюка, одного з високопосадовців Генеральної прокуратури, який сказав, що держава, по суті, не зацікавлена у тому, щоб виявити винних вбивств, розстрілів на Грушевського і, відповідно, під час уже отих сумних лютневих днів 18-20-го. Чому так? Я не можу сказати. Я цього просто не знаю. Я сам гублюся в здогадках. Ну, треба ж показати, чому так сталося. Я особисто прихильник того, що там, без сумніву, мала бути рука Москви. Тому що в нас було немало майданів, революції дві офіційні. Дві офіційних за чверть століття. Так звана революція на граніті, був виступ «Україна без Кучми». Але таких варварських дій не було ніколи. А такі дії, вони пов'язані, якщо аналізувати політику і дії Росії, то вони пов'язані без сумніву з Росією. На жаль, нема поки що даних про те, що дійсно були. Є окремі дані. Є дані частини працівників Міністерства внутрішніх справ ще тодішнього, що приїхали якісь люди, взяли їхню форму, переоділися і пішли, власне, на Майдан. Ну, але чому ж це не сказати? Я особисто би не здивувався, якби раптом почали казати, так, дійсно був слід. Або сказати, ми маємо таку версію, поки що ми не маємо, власне, фактів, які би цю версію підтвердили. Але ця версія нам здається найімовірнішою. Немає нічого, просто мовчання. І, відповідно, це мовчання нам важко. А ви уявіть рідним тих людей, які загинули. Того Назара Войтовича, наймолодшого учасника, Героя Небесної Сотні. Ну і чим, як тим батькам пояснити? Як пояснити дружині? Як пояснити дітям, які залишилися без батьків? Просто сьогодні ми живемо в такий важкий час, коли чи не кожен день гинуть наші хлопці, проливають кров, і воно накладається одне на одних, і воно, напевно, не так болить, якась частинка, тому що в нас болить сьогодні весь організм. І ми не звертаємо, що там ще рука, чи плече, чи серце болить. Бо болить все. Ви помітили, що з зони АТО тепер відомості стають дедалі скупіші? Просто сухі повідомлення, там загинуло двоє, поранені троє і все.
якось ніби відмежовують суспільство від цієї проблеми, навіть в засобах масової інформації. Як на мене, це страшно. Я знаю, що ви воювали, пішли добровольцем свого часу. І в ту хвилю, коли ви йшли, я пам'ятаю, скільки людей йшли добровольцями. Я зараз не володію, правда, такими остаточними точними даними, але, як на мене, от нині, мабуть, добровольців стало набагато менше. Нині всі добровольці. Всі добровольці. Тому всі люди, які там є, вони на контракті, відповідно, вони всі пішли добровільно. Проблема навіть... Або з певних причин. Ну, з певних причин, без сумніву. Там багато є різних факторів, але люди пішли добровільно, так чи інакше. Що стосується повідомлень з зони російсько-української війни, то я вже десь писав, ну, невже так важко сказати, коли немає втрат? На щастя, чи слава Богу, і сьогодні втрат сьогодні немає. Втрат немає. Коли є, ми з гіркотою повідомляємо, що загинули, співчуваємо батькам, рідним. Ну, невже це так важко сказати? А це трафаретне, воно вбиває. Ця трафаретність, без сумніву, вбиває. І нагадується та фраза, одна смерть – це трагедія, а сотні, тисячі – це просто статистика. Я би не хотів, щоб хлопці оті, які і дівчата, до речі, які там гинуть, щоб вони були статистикою. Я хотів би, щоб це сприймалося якось по-іншому, щоб це сприймалося з болем. Болю я не бачу. Я не бачу того болю. Я не бачу того болю у владі. Та й в суспільстві, чесно кажучи, я бачу все менше і менше той біль. Бо сталося так, що частина України плаче, а частина, боюся, що більша, скаче. І це, на жаль, люди звикли до війни. Люди, там, де не воюють, люди звикають до війни. Тобто це десь далеко. Ми почули оцю статистику, так як ми щойно сказали, і все. І тут мене не зачіпає, поки мене не зачіпає. Мабуть. З одного боку, так. Але ми мали унікальний шанс згуртувати суспільство, коли відбувалася мобілізація. Щоб ця мобілізація була прозора. Щоб хоча б один представник, навіть не від однієї сім'ї, навіть не від однієї родини, а від кількох родин йшов. Щоб родичі знали, от там нас двоюрідний, троюрідний пішов, воює. Щоб вони переживали, щоб вони думали, чи перетелефонує він вечором, чи, не дай Боже, вже хтось інший перетелефонує про нього. Це людей би гуртувало. А так, одним дали втекти, інші просто переховалися, треті відкупилися. Хто просто порядні люди, прийшла повістка, взяв манатки з собою, відповідно, пішов воювати. Так не робиться, такі речі на самовплив не кидаються. Так, добровольці, честь і хвала, ідіть добровольцями. Ну, але ж добровольців не думаю, це ж ішли туди, де вбивають. Навряд чи так добровольців багато би було аж. Але, ага, є мобілізація, принцип якийсь впровадьте, на жаль. На жаль, от дуже відома фраза, що народ має таку владу, яку він заслуговує. Як ви оцінюєте це? Ви погоджуєтесь з цим? Ні, не погоджуюся. Що стосується українського суспільства, не погоджуюся, тому що українське суспільство вийшло з тої страшної, з тих страшних часів, які були впродовж століть. Ви зрозумієте, от ми невдовзі будемо відзначати таку страшну дату, як річниця Голодомору. Ви розумієте, що це було? Це, якщо образно показувати, взяли людину і до коліна переламали. Цей хребет зростається, він ще й досі не зрісся. Надто багато отих у нас нашарувань тої біди, яка в нас була протягом століть. І ми, на жаль, поки що не усвідомили, що причина Голодомору полягала не в зловмисній волі Сталіна. Причина Голодомору була глибше. Вона була у періоді революції 1917-21 років, коли суспільство не пішло захищати, передусім селяни, не пішли захищати свою державу, бо думали про землю. А тоді захопили чужі наші землі і нас, наших предків, а тоді позбиткувалися за те, що ми не хотіли робити те, що вимагала ота влада. От день на завершення, День свободи і гідності. Я обіграю ці два слова, ці два поняття. Чи гідні ми свободи?
Я думаю, що будь-яка людина гідна свободи. Якщо вона не прагне до свободи, то це не означає, що вона цієї свободи не хоче. Це означає лише те, що ця людина не усвідомила цінність свободи як такої. Тому нам треба створити таке середовище, щоб будь-яка людина, кожна людина усвідомлювала цінність цієї свободи. Коли ми усвідомимо, коли ми будемо доносити навіть той меседж про причину найбільшої української трагедії, та не тільки української, однієї з найбільших світових трагедій, тоді людина це усвідомить. Але це треба працювати. Просто так воно все раптом десь в голови людям не влізе. Треба створювати умови, щоб доносити це. А ми сьогодні, візьмете ті телебачення, показують переважно більшості те, що, можливо, і воно має бути, але мають бути і програми, які би, власне, працювали над людиною, з людиною, які доносили би оті меседжі, які, власне, охопили весь цивілізований світ. Ми ж хочемо бути частинкою того цивілізованого світу. Ми відриваємося від тої Московії будь-якими засобами, але відриваємось, це добре. Але я боюся, щоб те, що ми сьогодні маємо, не було повторення 2010 року. Нагадаю, що в 2010 році до влади прийшов Янукович. Щоб знову якась подібна особа не прийшла знову, і знову у нас не виникли оті проблеми, які ми мали протягом кількох років. Оце найбільше мене болить. Що ж, я дякую вам за вашу позицію і думку. Нагадаю всім, що у нашій студії сьогодні був Микола Лазарович. І ще нагадаю, що сьогодні в Україні День свободи і гідності. Згадаймо всіх, хто віддав життя за незалежність України, за прагнення до свободи, прагнення до гідності.